Друзі, в нашої студії завітав психолог Андрій Козінчук. Ми вас раді вітати. Так, доброго ранку. Позвали ми вас не з такої вже найпозитивнішої нагоди, але все ж таки хочу запитати. Ви працювали з тими бійцями, які були в зоні АТО? Так, я воював ще до того. І там працював на супроводі. А потім, повернувшись, мене чотирило, я адаптувався з того всього. І тепер же частково працюю з ветераном. Перші 3 роки я тільки з ветеранами працював. Зараз я вже сказав, ні-ні-ні, там якісь 10% у мене ветеранів. А чого не сумний? Класний сьогодні день. День звільнення, ура! Ну, наш кусок території стало нашою. Да, ну, ціною загиблих життів, але, ну, коротше, круто загинути за таку штуку. Просто класно збиратися, коли у нас дійсно є, знаєш, якісь такі позитивні нагоди, свята і так далі, і так далі. Да, оце дійсно, друзі, круто. Але, в принципі, і такі дні ми маємо відзначати, маємо про них пам'ятати, маємо згадувати всіх тих, кого з нами немає, і дякувати тим, хто повернувся. Тому що це надважливо. І, Андрій, хочу запитати, тобто ти знаєш цю кухню зсередини. От розкажи, будь ласка, з чим загалом працюєш? Тобто, які проблеми фактично є у кожного, хто побував на війні? Питання ідентифікації, бо дивіться, ми народжувалися точно не для війни, ми щось робили там, і дуже багато різношерстного народу там. Айтішники, журналісти, безробітні, ті, які сиділи у в'язниках, коротше, різні всі. І потім виявляється, що ми вміємо воювати, при тому, що це ж неврождена якась штука. І ти ідентифікуєш себе. І от коли ти повертаєшся після цього, там ти чітко знаєш, що ти є. Я там воїн, я воюю. Коли ти повертаєшся, то ти собі задаєш питання, хто я, і ця ідентифікація, вона досить складна. Бо ти ветеран, чи ти громадянин, одні тебе не люблять, другі тебе обожнюють. І оця штука, щоб зрозуміти, що, як бути далі, і що зробити з тим, що було б вина велика. За те, що ти зробив, або за те, що ти не зробив. От з цим і приходять. Абсолютно різні там запити у когось там. З жінкою не окей, хтось не любить свого шефа, начальника, але все одно питання одне і те саме. Я хочу зрозуміти, як мені бути із собою, зі своїми новими якостями. І це все діло вирішується дуже кльово. Але ти сказав, що раніше з ними активно працював, а зараз відмовляєшся, правильно? Ні, чи як? Да ні, я ж... Я меркантильним став, я ж адаптувався, я вже гроші хочу заробляти. І я хочу рости над своїм фахом. Там я вже, ну, типу, хай топ-левел в мене вже є. Ну, куди вже далі рости. І мене тяне, я не можу від них відмовитись, тому що я сам ветеран, і мені дуже подобається з цим ділом працювати. Але я би хотів, дивіться, я ж працюю з ветеранами, але мене на всіх не хватить. І я би хотів зробити вже систему, якусь системну таку штуку. От, але для того, щоб я зробив, хотів систему, треба, щоб міністерство захотіло робити у справах ветеранів. Привіт вам великий від мене. І держава, і так інше. Бо поки що ми не на часі. Ну, нас типу люблять, лайкають, по суті, але нічого для цього не роблять. Ну чого вони ж анонсують там якусь і психологічну допомогу, і матеріальну. Але... Шляпа. Ну, ні о чому, взагалі. Ну, я не хотів би критикувати, що, типу, все погано. Ну, дивіться, там, чи треба матеріальна допомога? Ні, вона не так треба, як треба зрозуміти, як йому заробити. Я, коли, дивіться, є ветеран, який отримує квартиру, наприклад. Ура, щастя. І є поруч чувак, який заробив на цю квартиру. От у цього чувака, який заробив на квартиру, у нього вини не буде. А у цього буде. Навіть якщо він буде казати, да, я воював там за це все. І я хочу, щоб гідність, достоинство таке було. Що ветеран прийшов в супермаркет квартири і сказав, ту мені заверніть, і поїхав на візочку з квартири. Найдорогіше, дайте мені, будь ласка. Да, ну, або просто найкрутіше. Ну, коротше, оце вся штука із матеріально-представницьким зовнішнім, бо є ж якесь внутрішнє єство, наприклад, я хочу спокою, я хочу там, не знаю, риболовлею займатися. І є таке зовнішнє, ти маєш бути айтішником, їздити на якомусь дуже дорогому авто і мати дуже якоюсь гарною, не зовсім природньою дівчиною, місіс Силікон. От. І він такий, блін, я Галю свою люблю, в неї силікона немає. І все, йому кажуть, що він дебіл, а він нормальний.
От. І іноді приходять до мене і кажуть, мені здається, що я якийсь неадекват. І потім ми тупо годину розбираємо, що він норм. От, бо ну, що таке ну, норм? Це коли тобі норм, і ти не пригинаєшся під інших. Ну, коли ти можеш робити те, що тобі приносить задоволення, по суті, так? І це законно. Коли ти робиш те, що тобі приносить задоволення, це закон і не заважає нікому. Оце і є принцип психічного. Я роблю те, що я люблю, це нікому не заважає, мене за це не посадять. Ага! От, і таких варіантів ж мільйон. Слухай, а от які найчастіші методики у реабілітації? Ой, по-перше, їх мільярд, є просто етапність. Осознання, я зрозумів, що зі мною є, потім розуміння, чого ти хочеш, і пошуку цього шляху. Але просто в чому біда реабілітації? Що там, на жаль, впливає ще рівень безпеки. Якщо, наприклад, ти можеш мозги свої відреабілітувати, а в тебе хати немає, бо тебе жінка вигнала, бо ти людей вбивав, от, то тобі це все трохи ускладнює. І плюс поганий приклад. Дуже важливо, з ким ти спілкуєшся. Якщо в тебе якісь успішні... Ні, навіть так. Ти спілкуєшся з одними бас-гітаристами, ти не вмієш грати на бас-гітарі. От через півроку ти заграєш. Так. Навіть якщо ти не пробував. А якщо ти спілкуєшся з людьми, які мають погану поведінку, ти будеш скатуватися до них. І то вибір, з ким ти хочеш спілкуватися, це твій усвідомлений вибір. І от іноді от вибір такий, що я буду спілкуватися із тими, хто поганий. А, слухай, а як от людині, яка була в цих діях, так, зрозуміти, чого вона хоче насправді? Як людині взагалі зрозуміти, чого вона в загальному та хоче насправді. Є тільки один варіант – це ну, практика. Тобто от робити щось і помилятися, і потім змінювати це. Я скажу, як зробити так, аби робити те, що ти не хочеш. Ти щось робиш, а тобі всі люди кажуть, що так і треба бути. Кажеш, мені не подобається, а тобі люди кажуть, так і не має подобатись, це робота. Страждай, як Ісус, який попадеш в рай. От, і він ведеться, чи вона на цю всю не дуже хорошу штуку і все. Тому тільки метод проб, помилок і усвідомленого прагнення до себе може до чогось призвести. Бо такі бувають коні. У мене двоє ветеранів, вони захотіли стати психологами. В принципі, нічого поганого, якби їм не було 50 років. От. То запізно? Ніколи ні. Але соціум каже, да, вам скоро помирати, вже все, яка психологія. Ідіть на пенсію. Вони поступили в вуз, представляєте, да, із 17-річними цими всьому, закінчили і зараз успішно працюють психологи. Слухай, от важливий момент ми зачепили, що люди ну, мають право помилятися, так? Да. От, дивись, якщо ми говоримо про цивільне населення, от багато ж людей бояться помилок. Да. А от мене цікавить, наскільки бояться помилок хлопці, які були в зоні бойових дій? Тут і дівчата. І дівчата. Вони, я не можу сказати, що вони не бояться цих помилок, але ветерани, вони більше здатні до прийняття рішення. Тобто вони можуть взяти там і їм сказати, так, слухай, тут роботи, я шукаю там роботи, не знаю, ким, не знаю, підмітальщикам, охранникам. І кажуть, так, тут немає, нам треба їхати в Чехію. Ну, хорошо, зараз паспорт візьму і їду. Тут дуже швидко приймають рішення, яке може, це може бути непопулярне рішення. Тому є вже особливий навіть вид ветеранського бізнесу. Він, там от хлопці приймають рішення. Іноді дуже рішення, які не йдуть до бізнесу, тому що ветеранський бізнес – це також бізнес, а не того, що ми воювали. І оцим воно відрізняється. Сказати, що є якесь величезне. Що таке взагалі? Чим відрізняється ветеран військ? Це така сама людина, господі, тільки в нього є досвід бойових дій. Коротше, він вижив. Так. Там, де його мало вбити. А для того, щоб він вижив, що могло статися? Фарт, наше любиме. Дійсно, якісь навички і те, що він там віднайшов саме в тому в ситуації. Це якраз і є про прийняття рішення. Ну і зрозумів систему, як йому допомогло. Тому що були якісь люди, які посприяли тому, щоб він вижив. Ну і часто, щоб допомагало то, що є перед це обізяни дебільні. От, і вони воюють просто набагато гірше. От ти сказав за досвід, так? Яких якостей, можливо, набувають ті люди, які побували на війні? Позитивних, можливо, які потім вони класно допомагають реалізуватися в житті. Так. Справа в тому, що
на війні завжди проявляєш ти себе справжнім. Тобто ти міг все життя бути, ну, носити маски. Дивіться, який я добрий, або дивіться, який я мега агресивний, мужественний мужчина, мачо-мен. А на війні ти проявляєш себе справжнім. Дивіться, не поганим, не хорошим. Це твоя особливість, та. І ти себе проявив, і тобі це або допомогло, або не сильно. І от потім ти можеш потім знову маски оці всі ліпити. Але ти точно знаєш, який ти є, чи яка ти є. От, і з цим всім ідеш. Тим, чим займаються, ну, в принципі, всі ми в роботі з ветеранами, це називається морально-психологічна адаптація. Тобто зі свої нові навики адаптувати до світу, не людей поміняти для нас, а нам пристосуватися до того, щоб ми тут були успішні. Тому що, ну, сказати, що якийсь там, ну, дивіться, ветеран, да? Ну, такий же, як і всі. Важливо просто, щоб ми тут могли зайняти таку нішу, де ми б могли бути успішними, і де в нас буде взаємодія із цивільними, або, як я кажу, нормальними людьми. А якщо умовно там людина працювала айтішником, да. Потім пішла, повоювала. Да. І, в принципі, готові там прийняти там на роботу і так далі. Вона може з легкістю повернутися до тієї праці, якою і займалася? З легкістю ні, має бути перейти. Ну, мій досвід показує так, що повернувся, це зараз якраз про айтішників. Повернувся, там зарплата в нього вкусна. От, він там. Що вони там, віндуси переустанавлюють. От. І потім каже, мені некомфортно. Я піду соціалочкою якусь позаймаюся там. І переходить на таку саму зарплату, тільки в гривнях. От, як у нього там. Жінка його каже, а я шубу собі купила, а ти от, отак от. І в нього йде оце процес становлення. І більшість повертаються потім знов. Але є маленька частина, які створюють нового себе. Він там йде в бізнес, він йде в якусь в державну службу, може піти. Там два чувака у нас актерами взагалі стали. О, нічого собі. Да, у нас є один історія там сталевара, який, ну, в Криворіжжі, в Кривому Розі тільки сталь ти можеш варити, і все. От він став спочатку барістою, тобто поміняв сталь на каву, каву варив, а потім став актером. І в нього три ролі є в довгому метрі, ну, вони не головні. Одна така, другого плану, а там такі. Але в нього ні освіти немає ніякої, нічого. Просто у людини не було, ну, типу, як ти можеш облажатися? Ти вижив, чувак. Тобто, якщо тебе виженуть відсюди, то ти не загинеш, всі діла. От, від нього також дружина відмовилась, тому що він людішек вбивав. І потім, як тільки він став мегапопулярним, дружина повернулася, то так? Вона каже, передайте йому, що я готова його вибачити. Я кажу, за що вибачити? Це він має вибачатися. От, але все. Ну, він принаймні спілкується із дитиною своєю. Ну, коротше, історії, як, погані історії, це ті, коли людина стає гірше після цього, і вона не готова, в неї така вина, що вона не готова звертатися за допомогою. Не в тому, що не допомогу. Оця штука двосторонній процес. Якщо от хтось працює з психологом, то ми працюємо вдвох. Тобто я маю заручитися підтримкою, що те, що ми будемо робити, ця людина погоджується. Ну, це, в принципі, зі всіма. Да? Там, якщо стоматолог, то тобі зуби вилічить, але ти обіцяєш не перегризати стальні канати. Так. Як мінімум. От у мене така сама тема. Що, будь ласка, не перегризай стальні канати душою. От, а ці люди відмовляються. Це такий свідомий, такий медлений суїцид. Тобто буває таке, що ти відмовляєшся, так? Коли ти розумієш, що співпраці цієї не буде? Так, ну, звісно, відмовляюся. Ну, або коли до мене приводять людей. Жінка приводить, от вам чоловік, зробіть із нього нормальну людину. Ага. Я кажу, чоловіка, нафіг, а ви от сідаєте. Тобто будемо робити нормальну людину з вас. Так, тому що це ваш запит. Чий запит, з тим я і працюю. Слухай, а ти вже декілька разів сказав про те, що відмовилася дружина, тому що він бував людей. Так. Це, наскільки я розумію, одна із причин, яка усугубляє становище ветерана. Та, ну, є таке враження, що ми убійці. А насправді ні. Тому що ми нікого не вбивали, ми знищували противника. По суті, убійці. Це коли ти береш якийсь ніж, робиш таке обличчя жахливе, таке і десь вночі якогось ріжеш. Оце убійця. От, а ми ведемо бойові дії, тобто нажимаємо на якісь кнопки, щось кудись летить, і потім
От, це знищення противника. От, і все. Тобто, це ми не робимо якісь. Ми не знаємо історії цих людей. Ну, це ж теж, мабуть, і сім'ї, і жони, любовниці ужасні, правда, не то, що наші. Ні, ну наші красиві. Так, звісно. І от є оце враження, що ми там якимось чином змінюємося. Тобто, якщо ви подивитесь якогось там мега крутого кібердесантника, от у якого там на щиту куча, і здається, що він такий здорово. І ви з ним поспілкуєтесь, він няшка такий. Так, це класно. І він розкаже там, які він може. Ви з ним можете поговорити, наприклад, про дитячі розважальні парки в Києві, типу, який кращий. Тому що в нього є дитина, і він всюди там. Я вчора от спілкувалася ми з героєм України, одним дядьком, який в рейді участвував, він. Ну, красавчик просто. А він з дитиною прийшов, от з такою. І дивишся на обличчя, а він путі-путі-путі. Я думаю, господи, ти боже мій, тебе ж на щиту, ну просто там танки, все там горіло. От, красавчик. А він тут такий ужас. Так що цей образ, зараз, до речі, йде робота з формуванням цього образу. Ми хочемо сформувати правильний образ ветерана, що це не герой, не убійця, це людина, яка має свої переконання, свої цінності, свій світогляд такий. От. Але трохи менше пафосу, тому що нас привикли, що він такий здоровий, от такі плечі, от така жопа, кубики обов'язково такі. Як в американському солдаті. Да. Mm-hmm. В нього такий ум, такий IQ у нього, ого, і вишиванка, естественно. Да ні, дивіться, такий як я. Ну, я не про образ, естественно. От, але, ну, що це жива людина. В нього є недоліки, він якщо не помиється, від нього не зовсім окей пахне. От, його бісить натерте взуття і так далі. А ми зараз кажемо про тих, хто повертається, так? А ми можемо якось, можливо, дати поради тим, хто хоче туди йти? Можливо, можна якось завчасно підготуватися до цього? До військової служби? Так. Да. Ну, принаймні, щоб не вийти звідти, так? Да. І прямиком до психолога. Так, да. Громадяни і громадянки. Якщо ви туди хочете йти, задайте собі питання, на що воно треба. Якщо ваша відповідь, щоб моя Україна цвіла, це все фігня. Запитайте, що ви для себе хочете зробити. Там. Я хочу стати героєм, героїнею, там. Вийти замуж успішно. Не самий вдалий варіант, але окей. Тобто, що то для вас буде? Це саме головне. А вже потім ви можете стати таким завгодно. Бо оце псевдопатріотична штука, я хочу зміцнити Україну, після першого пострілу воно потім якось падає. Це все, це називається зовнішня мотивація. Пропрацюйте свою внутрішню мотивацію, от, і все буде просто замечательно. Ну окей, мотивацію ми зрозуміли. Треба ж якось себе підготувати до того, щоб там з вавкою в голові потім не вийти. Дивіться, попрацювати треба над чим? Яка буде моя роль? Тому що коли ця роль дуже узагальнена, чого ти йдеш? Я буду захисницею. А потім виявляється, що вона взагалі нічого не вміє. І вона каже, мене постійно тільки замітати заставляють, бо немає ніяких здібностей. Uh-huh. Наприклад, бо вона безумно красива, і на гражданки в неї все вийшло, тому що, ой, зробіть за мене, пожалуйста. Uh-huh. А там, ну, в тебе є посада, все, роль, і ти маєш навалювати. От, нічого не виходить, хтось за тебе робить твою роботу, і вона замітає. От, тому треба дуже зрозуміти, що саме ти хочеш там зробити. Оце. А так, щоб підготуватися, ну що я можу сказати? Нема нічого такого, що підготуватися. Просто дуже печально буде, якщо ти не туди йдеш, а від чогось тікаєш. Mm-hmm. Ну, в тебе не склалося. Стосунки, робота, сім'я. І така, я піду захищати Україну. Ти тікаєш насправді. От, а це має бути дуже свідомий виважений крок. Ну і там, повірте, там всьому научить. Слухай, а от є ще один такий момент, це мені друг розказував, який був в Луганську. От коли ти потрапляєш у бойові дії, да, ти чуєш перші постріли, да, і, звісно, там багато стресу і усякої, ну, цієї супутньої штуки. Як не зламатися? Я б навпаки порадив би не просто там триматися до кінця, а пробувати рефлексувати. От, тому що після саме першого, господи, це прекрасно, це крутіше, ніж ваша перша ніч. Теж не забувається, теж багато крові, коротше, ваші огонь. Так що треба от якраз говорити про це, кричати, як мені страшно, або як я злюсь. Оце набагато крутіше, тому що в чому злам, коли є якісь очікування,
а реальність набагато більша. Наприклад, ти вважаєш, що на тебе там якась група йде, а там цілий батальйон сіпарів. От, і ви дивитесь, у вас ні боєприпасів, ні людей, нічого не вистачає. І оця штука. Коли ти готовий до цього морально, ти не зламаєш, ти може загинеш, але не зламаєшся. Ну, красиво взагалі все буде. Тому дуже важливо, щоб цих контрастів було менше. І не стримувати себе. От то, що ми робили зразу після бою, так званий дібріфінг, ми зразу кричали, говорили, курили, вживали нецензурну лайку дуже великої кількості. Але ж воно допомагає. Але ж українською мовою. Співали щось, включали голосно рок. Західний чогось, я перепрошую перед Олегом Винником, вашої музики там не звучало. Та. І, ну, в общем, ми якось відривалися. Я старався, ну, старалися робити так, щоб не було, ну, там, алкоголю зразу, тому що воно, ну, ти входиш в якийсь відступор. От, оця штука допомагає. Тому питання не в тому, зламатися, не зламатися, а що робити після того, як. Тому що стан не такий. Потім відновлення і знову новий бій вперед-вперед. Знаєш, що мене зацікавило? Ми вже протягом інтерв'ю багато разів згадали про смерть. Да. І в тебе таке, знаєш, іронічне до цього відношення. Да. Я от порівнюю з звичайними людьми, і багато кого запитаєш, бояться смерті. Да. Видно, що ти не боїшся смерті. Ні. Це наслідок? Обов'язково. Ну, я опитування велике робив, там, самих великих страхів. І смерть була чуть ли не на останньому місці. Тобто, ну, ті, хто її прагнули, ті її здобули. Але перше місце – це полон, друге місце – це було поранення якесь таке жорстке. Бо поранення просто так, наоборот, круто. От, а поранення там якихось мочевиводітельних шляхів – оце от було не дуже хорошо. Смерть, ну, відношення до смерті у кожного своя. Просто в мене вже… Я дуже ще багато з суїцидами працював. І коли вже, ну, не вдалося, то треба було дізнатися, що взагалі прийшло. І якщо спочатку я їх ненавидів, злився на них, не розумів, то зараз я почав їх, тут дуже важливий момент, не заохочувати, а поважати, розуміти, чого так сталося. От, тому що там такі історії, що, ну, от, треба поважати тих людей. Просто це дуже жахливо для родичів, але, ну, в його випадку. Просто нам вважається, що смерть в бою, вона точно не, як сказати, не, чого ми взагалі боїмося, от, ветерани? Ми боїмося, що це все звільнення Слов'янське, Краматорське, що це все буде по барабану, що все одно все погано, і це все, ну, немає ніякого результату. От ми дуже хотіли, щоб це. І ми всі віримо, що смерть в бою – це саме вище, що було, але дуже по-дебільному і спеціально, ну, тобто вона має бути дуже органічно прийти. Ну, а смерть від якогось, я не знаю, там, від п'янки, там, чи від, як вже романтизують, під час сексу, да ніфіга, це ужасно. Це ж якийсь стрес для партнерки взагалі. Ну, в неї ПТСР потім якийсь буде. Ой-ой-ой. От, тут нічого хорошого немає. Тому відношення, ну, воно філософське таке. Питання не в тому, що я не боюся смерті. Я боюся, що я проживу погано. Що в мене не буде результату. От в цьому суть, що акцент не на смерті. Там уже нічого з цим не зробиш. Що ти можеш зробити зі своїм життям? Поживе так, щоб було красиво, щоб... Слухай, ще я хочу запитати, поради, можливо, якимось родичам, сім'ї, другій половинці, що їм робити? Тут дуже все просто, і дуже коротко, і дуже поетапно. Якщо ви дуже сильно хочете допомогти вашому ветерану чи ветеранці, запитайте спочатку себе питання, як у вас справи? У вас точно все хорошо? Перед тим, як лізти в її голову, там, то ви маєте себе починити сказати, а! О, в мене все хорошо, я готова до будь-яких стресів. Друге, не причиняйте добро. Так, отут давайте, докладніше. Давайте опцію. Ну, тобто, я знаю, як що зробити, зараз ми йдемо до психолога. А можна мої згоди спочатку? Або так, Коля, ти вже старий, ти ветеран, тобі 24 роки, тобі пора заміж. Ось твоя Галя. Це причинення, нанесення добра. Запитайте, пропонуйте, давайте опції якісь і поважайте їхнє слово «ні». І третя штука – це от ваш соціум. Що якщо ви не можете справитись, і якщо ви вже допомагаєте самому ветерану чи ветеранці, то ви додатковий ресурс використовуєте. Ви маєте право на те, щоб більше відпочивати, їсти, пити, що завгодно. Той, хто допомагає, він також потребує допомоги. Тому вчіться просити допомоги, навіть якщо вам здається, що вам не так важко, як ветерану.
круто. От і все. Не очікую, знаєш, інша сторона медалі, як да. кажуть. Да. Хотів я запитати, знаєш, з приводу, ти казав про суїциди. Да. Що в основі суїциду? Є дві взагалі таких великих штуки, що одна – це дуже багато фізичного, соматичного болю, ну, наприклад, там, рак мозку, та, і ніякі обезболювання не працюють, і тоді людина там вже, ну, в деяких країнах придумали для цього евтаназію і живуть вроді нормально. От, і Боженька ще не осквернив це місце, бо церква каже, що ні. І друге, це в основі суїцид лежить таке, що в моєму житті проблем, болю вже душевно набагато більше, ніж ресурсу, який міг би це подолати. І тоді в мене є вихід, ну, або повне обезсенсовлення свого життя. Uh-huh. От, і ця людина тоді приймає. Ну, є ще каверзні ці штуки, типу, театральна штука, вона мене кинула, так, розбіжавшись, пригну зі скали. Це, воно в цей відсоток не входить, бо це випадковість, бо він в останню чергу, вони це така пафосна штука, коли в барі він розбиває так, бокал з вина і царапає собі шкіру, і всі, о Боже, і давай його всі успокаюють. А от ця штука, вона робиться тихо, без свідків і навірняка. Є ще одна основа, у нього не було, чи в неї не було підтримки. Або дуже мало підтримки. Більш того, що, ну як же ж, ну тобі ж погано, але ці люди, падлюки, вони не носять транспарант такий, мені треба підтримка. Вони бояться про це казати. Там різні є причини, але вони всі кажуть, ну як, ми навіть не знали, він вроді нормально себе, а він вів себе так, доброго дня, вибачте, будь ласка, ось такі. Він не казав, типу, все закінчилось. Отака штука. Тому дивіться, от тут питання не про суїциди, нам треба взагалі навчитися підтримувати один одного завжди. Uh-huh. Тобто не чекати якогось моменту, поки кине хлопець, або поки в тебе не будуть проблеми на роботі. Навчіться своє оточення підтримувати завжди. Або навчитися цьому. Для того, аби, по-перше, в мене була така опція, бо якщо ти когось підтримав, то є варік, що і тебе підтримують так. Потім. Щоб це було такий everyday. Uh-huh. Тобто не треба чекати там, не знаю, ужасного болю стоматолога, чистить зуби завжди. От тут така. Слухай, а можеш, будь ласка, дуже цікава твоя експертна думка. От ти сказав про підтримку, а підтримка це один із стовпів, на чому тримається здорова психологічна особистість. Да. Скажи, будь ласка, от є секрет ось цієї правильної підтримки? Да. Ну, я не секрет. Це такий теж алгоритм підтримки, що підтримуй людину щиро. Тобто, якщо ти її ненавидиш, або якась в тебе є штука. Тобто, якщо ти не любиш свого шефа, от, тобі не треба його підтримувати морально, бо це буде дуже нещиро. Тобто, підтримуй до тих, у кого є емпатія. Друга штука, якщо ти вже когось підтримуєш, це означає, що в тебе зараз все більш-менш добре. Не можна підтримувати для того, то мені вже все одно все погано, от я тебе вже підтримую. Тобто, в тебе має бути добре, в тебе має бути більше ресурсу. І третє, це навчись підтримувати. Немає слів, які слова підібрати для підтримки. Будь поруч. Кажи, що ця людина для тебе важлива. Ну, в тому випадку, яку є, бо це може бути. Або що ти переживаєш зараз, що тобі теж недобре від того, що от цій людині недобре. Немає якихось слів. То, що ти є поруч, і ти просто от, підтримуєш фізично, не знаю, підпершись плече об плече. І тут ще є такий маленький нюанс, коли дівчині необхідна підтримка свого друга, а він чоловік. І він іноді плутає підтримку плечем, ніж підтримку іншим статевим органам. Та, і каже, не підтримуйте цим, плече. Угу. От, і тут такі каверзні є моменти. Тому оці всі такі мілкі штуки, вони дуже багато дають. І навіть якщо, привіт, друже, як справи? От, і все нормально. Радий за тебе, мені важливо. І все, і от такі от моменти, що ти покажеш, що ти не один. Ну і здорово, якщо от ми іноді часто це робимо на друзях, на предках і забуваємо про родичів. Угу. До речі, важливо. Мамо, люблю тебе. Угу. От, я хотів би любити тебе частіше про це говорити, але от такий от я син чи дочка. От, тому, але тільки про тих родичів, які дійсно для вас важливі. У мене половина родичів неадекватні, мені для мене не очень важливі. О, так. Я хочу просто уточнити. Ти згадав, от
дійсно класичний приклад із життя людини. От я розумію на своїй власній практиці, що у мене половина родичів, що я їх навіть знати не хочу. Так. А мені мої батьки кажуть, мама там часто, знаєш, ти зобов'язаний каже, їх ну, любити, ти, це наші родичі, і ти зобов'язаний. Кром. Я маю право сказати, я нікому нічого не зобов'язаний. Якщо я тебе люблю, то я тебе люблю. Їх я не люблю. Все. Ти самостійно встановлюєш свої кордони. Ти говориш, як тобі окей. Вони встановлюють свої. Вони не мають права лізти в твоє життя, а ти не дуже окей. Якщо вони заставляють твої кордони розширяти, то це насилля над тобою йде. А насилля – це ненормально. Тому ти маєш право казати, я не хочу нічого це. Але це може обіжати маму. І ось тут... І це маніпуляція йде. От якщо ну, це обіжає твою маму, прояви любов до мами, а не до родичів. От і все. Тобто... Зараз просто у мене розривається шаблон. Тобто, якщо моя мама ну, каже, що мені образило, що ти цього не робиш, то я просто можу підійти її, обняти, поцілувати і сказати, я що люблю. Я тебе люблю. Не насилуй мене любити когось ще. Моя любов іде на тебе і все. От, і ну, мамі цього буде достатньо, вона може бути, її можуть, просто мамі можуть пихати, що так. Син зазнався, ага. Корона у нього, Київ, всі діла. От, а насправді мама буде тихенько посміхатися і каже, мене люди, понятно? От і все. Андрію, це було прекрасно. Ми тобі дякуємо за те, що я завітав до нашого студію. Ну тут без зайвих слів абсолютно цікавий та корисний матеріал. Такого матеріалу ще багато на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» і обов'язково потрібно підписати. І тут треба, знаєш, додати тільки сьогодні і тільки у нас. Насправді, друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте, пишіть, можливо, кого ви хочете бачити у нашій ранковій студії, або ж, можливо, які теми ви хочете, аби ми піднімали і ми обов'язково зреагуємо. We'll be right back.